Усім привіт! Ви на каналі Коля Фасоля, з вами я, Прикарпатський ігроман. І сьогодні ми будемо грати в ігру Railway Empire. Сьогодні ми будемо грати у свободний режим з трьома суперниками, як я і обіцяв, на максимальних настройках. Давайте почнемо гру. Так, вибираємо вільний режим. Давайте виберемо карту. Давайте виберемо карту Великі Озера. Ось тут знову можна вибрати роки, з яких можна починати. Ну, виберемо 1830-1930. Це роки, в яких ми будемо, в яких у нас буде відкриватися наше удосконалення і наші нові поїзда. Вже далі 1930 року у нас нічого не буде відкриватися, ми просто будемо грати, як і положено. Так, давайте нажимаємо продовжити. Давайте виберемо місто. Ось тут є, бачите, маленькі містечка, а є раз, два, три, чотири міста. Давайте вибираємо це місто. Начальний капітал кладемо 3 мільйони. Конкуренція 3. Уровень наших ботів покладемо дуже, очень сложний, дуже, ну, дуже сильний. Так, железнодорожна сіть. Реалістичну, режим паузи ми покладемо так, щоб гра постійно грала, тільки буде зупинятися, коли будуть газети, а так і гра завжди буде грати, навіть якщо ми будемо заходити у наші там меню ігри нашої. Так, уровень гри. Поїздоман обичний. Давайте покладемо поїздоман, теж це сильний, і я снігопад завжди виключаю. В принципі, ну давайте включимо снігопад, так, щоб було ще важче. Так. Нажимаємо продовжити. Ми всіх побідимо. Ось. Прикарпаття, сервіс, як звати ігроман. Беремо цього генерала. Продовжуємо. І так, поки гра загружається. Давайте обдумаємо, як ми будемо будувати. Так як у нас є велике місто, одразу що ми можемо зробити, це прокласти дорогу у невеличке містечко. Ви ось бачимо. Основали свою компанію. Вам переведен стартовий капітал. Є у нас наше містечко, наша карта відкрилася. Будьте настороже. Бачите, ось на цій території, де у нас зима, тобто тут йде сніг. Ну, у нас тут нормально, снігу нема. Так. Так, давайте прокладемо наш перший маршрут. Так, Індіанаполіс. Так, давайте подивимося, що у нас є. У нашому місті є пивоварня. Бачите наше місто, Сент-Луїс. У нас тут є пивоварня. Так, для пивоварні нам треба, звичайно, наша пшениця. Тому ми можемо прокласти залізнодорожний маршрут, ось тако, і до Індіанаполіса. До речі, в Індіанаполісі теж є пивоварня. Є у нас дві пивоварні. Ну, я думаю, що в наше основне місто я буду возити нашу пшеницю. А от в Індіанаполіс можна буде возити пшеницю ось звідси. Піттсбург. В Піттсбурзі теж є пивоварня, тому, значить, Індіанаполіс відпадає. Так, давайте прокладати швиденько дорогу. Постройте дві станції. От що ми зараз будемо цим займатися. Як я і казав на початку гри, я кладу великі станції. Да, коштують вони дуже багато. Дехто може класти і, ну, той, хто грає, може і не кладе великі станції на початку. Але мій опит підказав мені, що краще покласти. Так, закриваємо ці всі підказки. Прокладаємо нашу дорогу. Так, ось я, бачите, є у нас 4 лінії. Я оці, получається, другу і трету. Я завжди прокладаю. Ось так.
Так. І ось так. З'єднуємо її з крайньою другою. Тобто там був друга колія і тут друга колія. Будуємо. І також кладемо другу колію. Так. І так само підключаємо її до... беремо там третю і підключаємо до цієї третьої. Так, також робимо з'єднання. О, клочок бумаги. На ньому можна щось написати. Так, це наші суперники вже розговорилися. Так. Робимо ось такі переїзди. І так само робимо ось тут, однаково. Тож з'єднуємо на станції наші дороги і робимо переїзди. Є. Слідуючи, ось у нас є наша газета. Слідуючи, що ми маємо зробити, нам мигає, щоб зробити поїзд. Ні, ми зробимо спочатку нашу башню, башту обслуговування. Тобто нам наші поїзди треба заправляти водою. Тут ми можемо навіть зробити, в принципі, дві. Але поки що я зроблю одну. Так, і зразу. Зразу після наших стрілок ми оприділяємо маршрут. Кладемо ось тут. І кладемо ось тут. Є, бачите, ми зробили. А тепер нам треба покласти просто семафори. Семафори кладемо один коло одного. До речі, семафори тут задурно. Бачите, тут не требується ніякої плати за них. Тобто можете їх ставити скільки завгодно. Так, і перед самою башнею. У башні у нас теж має семафори. Ну і давайте ось тут. Треба покласти тут, певно, і ось так. Є. Так, тепер приступаємо. Приступаємо до першого нашого поїзда. Закриваємо це все. Також не забуваємо робити наше депо. Так, робимо перший поїзд. Звичайно, він буде пасажирський. Добавляємо локомотивчик. Закриваємо. Настраємо путь. Так, я завжди кладу перший путь, це у нас пасажирський. От перший і четвертий, це у нас два пасажирських путі. Я так завжди роблю. Потім в процесі гри покажу і об'ясню чому. Так, перший. І так, як у нас ще нема далі дороги, давайте прокладемо сюди. Тут також кладемо перший. Нажимаємо. Тут можна вибрати, давайте ми виберемо тільки пасажири і почта. Тобто це буде наш перший пасажирський поїзд. Все, він у нас зробився. І ось він поїхав. Іменно так, як ми і запланували. Так як у нас є пивоварня, і у нас є ось тут наше ранчо, де вирощують пшеницю, кладемо тут вокзал, добавить путь. Так, кладемо станцію. Так. Так. Опа, у нас ідуть торги. Торгується увеличить надіжність ломатів на 6%. Добре. Тріша Джонс. Зараз ще подивимося, хто з нами грає, до речі. Твій великий кошелек з тобою?
Зі мною, дівчина. Так, де та наша дівчина, яка любить з нами поговорити? Так. Ну ось, це ми. А ось наші суперники. Тобто я ігроман. Ось мої статки, всього лиш я на останньому місці поки що. От Тріша Джонс. І Док Мерфі. Ну нічого, це ненадовго, зараз ми будемо їх доганяти. Трошки я, коли, виходить, знімаєш відео, трошки неудобно швидко грати і розказувати заодно. Так, повертаємо. Кладемо наш ЖД-вокзал. Так, є. Проводимо дорогу. Так, давайте подивимося, як її можна прокласти. Давайте ось так і прокладемо. Так, де у нас тут є перший семафор? Ось зараз ми будемо пробувати. Ось бачите, нажимаєте Shift і можете робити... Типа підйом, щоб поїзд пішов на спуск або на підйом. Ось зараз я роблю його на спуск. Для того, щоб підключитися до цієї станції. Ось. Ось так. Ось так. Ідеально. Кладемо. А тепер кладемо з цієї сторони, після семафора ми кладемо так само дорогу. Якщо немножко не жульничать, грати не інтересно, ведь так? Це уж точно. Для того, щоб не було різкого підйому, робимо ось так. Є. Так, також семафорами направляємо наш рух. Так, поїзд буде заходити сюди. І буде виходити ось сюди. Бачите, тут уже все у нас помічено. Є. Робимо другий поїзд. Вибираємо наш локомотив. Знову беремо такий. Так, закрити. Настраємо йому путь. Відси. І так, як я казав, що на першому путі у нас буде пасажирський, то на другому вже буде у нас, звичайно, товарний. Набираємо тут тільки грузи, нажимаємо ОК. Так, поїзд починає загружатися. Ось, бачите. Звичайно, поїзда можна і клонірувати. Так, що у нас тут є? У нас тут є новий соіскатель. Саботажник і рекрут. Нажимаємо на саботажника. Де должен работать? От, станція. Тріша Джонс. Ну, давайте. Тріша Джонс. І саботажник. Ага, так, рекрут. Саботажника ми видали, а рекрут нужно нанять. Так, машиністи. Давайте, машиністи. Кочегар, проводник, охранник. Главний інженер, бухгалтер. Давайте, машиніст. Так, один поїзд їде і другий їде. Давайте зараз цей поїзд проїде до нас до нашого міста. І ми попробуємо його клонувати для того, щоб було у нас два пасажирських поїзди. Так, треба ці сообщення повідомляти. Вони нам будуть мішати тільки. Потім з часом вони пропадуть, коли ми вже все зробимо. Так, що тут у нас? Індіанаполіс. Тут є теж пивоварня. Так. Чикаго. Хто тут у нас? Чия це лінія? Це Док Мерфі.
Ще хочу таке сказати, я не сказав в туторіалі. Тут потрібно тільки два ігрока можуть, скажімо так, зробити вокзал в одному місті. Тобто, якщо я тут зроблю ще один вокзал, більше тут ніякий ігрок не зможе зробити вокзал, бо не буде, буде не хватати місця. Ну, давайте так і зробимо. У нас все ж таки гроші є. Робимо ось такий поворот. Приблизно, так? Так. Ось такий поворот, який буде йти через річку. А тут ми зробимо нашу станцію. Так само розвертаємо. Зачем человеку в здравом уме строить здесь еще одну станцию? Для того, щоб тебе обіграти як конкурента. Логічно? Логічно. Так, треба з'єднати нашу колію. Тут ми будуємо. Так як ми тут, бачите, теж взяли з другої колії, тут можна зробити і ще ось так. Бачите, ось так. Ось. Так, і ми тут з'єднуємо так само, як я в обичних станціях так з'єдную. Желательно робити це на прямому участку. Тобто, ось так, бачите. Є. І тепер беремо другий. І так само з'єднуємо. Є. Тепер ми робимо ще один пасажирський поїзд, який буде перепрямувати ось це місто. Так, тут нам треба м'ясо. До речі, док уже тут робить м'ясо. От ми у нього попробуємо, скажімо так, забирати ресурс. Робимо ще один поїзд, додаємо локомотивчик, закривати, настраювати путь. Так само з першої лінії йдуть у нас пасажирські. І прибувати він буде от в Індіанаполіс уже на четверту лінію, допустимо, най буде так. Так, це у нас буде тільки пасажири почта. Поїзд зараз робиться. І так само ми можемо зараз зробити лінію, яка буде з'єднувати. Лінія буде з'єднувати ось цю дорогу. Так. Так, є у нас отакий переїзд. Так, кладемо так само семафори. Є. Також треба покласти ось тут семафор. Для того, щоб поїзд міг зупинятися. І ось тут. Так, а далі по старій схемі. Обов'язково кладемо нашу башню. Так, додаємо ще тут семафори. Ось так. І під самим вокзалом. Ось так. Є. Так, робимо поїзд. Поїзд буде грузовий. Так, відкриємо, у нас тут є інновації. Должен признать, этот локомотив производит хорошее впечатление. Так, і у нас є кочегар. Ми можемо найняти на роботу. Провідник. Так, ще хто тут є? Є ізобретатель. Нанять. Соискатель. Безопасність. Удобство. Безопасність. Давайте безопасність. Так, вроді би все. Так, я знаю, мені відкрився ще один поїзд.
Відкриваємо інновації. Так, тепер робимо ще один поїзд. Робимо локомотив. Давайте додамо локомотивчик. Робимо новий поїзд. Так. Добавити локомотив. Беремо цього Хенкока. І настраємо маршрут. Так, як обично, друга платформа у нас грузова. З другої платформи він буде відправлятися і їхати на нашу платформу Сент-Луісі. І буде прибувати уже давайте на третю. Бачите, на першу пасажирський, друга у нас доставляють пшеницю, а на третю у нас буде приходити іменно товарний поїзд. Тільки грузи. Вручну автоматично. Тільки пасажири, тільки грузи. Давайте автоматично. Ось бачимо, набирається наша їда. Ну, коли ви кладете автоматично, то поїзд може набирати і такі вагони, і попри них ми можемо ще, він може собі автоматично набирати пасажирські, наприклад. Давайте ще зробимо один поїзд, який буде курсувати пасажирський звідси у нас, наше місто Сент-Луіс. Так, ось наш поїзд поїхав. Давайте робимо ще один локомотив. Також беремо цього Хенкока. Ми можемо вже додати сюди кочегара і провідника. Більше поки що у нас персоналу нема. Настраємо путь. Так, давайте задійснюємо четвертий путь. Звідси буде вносити тільки пасажири і почта. І він у нас буде слідувати у наше місто Чикаго. Потім ми змінимо маршрут, коли ми відкриємо нові міста, ми протягнемо дороги до нових міст. Ми потім змінимо їм путь, тобто не в два міста вони будуть їхати, а вже в три. Давайте нажимаємо ОК. І ось бачите, якщо нажимаєте на поїзд, то можете подивитися його маршрут. Тобто бачите, як я і зробив. Він їде по цій гілці, потім через оцей поворот іде далі на наше місто. Ось так от. Не забуваємо, звичайно, класти депо. Щоб менше ломилися наші поїзди. І давайте я ще депо ось тут покладу, напевно, в цьому місці. Депо. Ось машиністи. Так, провідник. Все це у нас вже є. Так, давайте додамо настройка поїзда, додати машиніста. Кочегар у нас зайнятий, він вже робить. Провідник нет задань, значить ми його назначаємо тут. Бачите, оця стрілка показує, що ці дві людини між собою дуже добре, в добрих стосунках. Коли стрілка червона, то негативне відношення один до одного. І тому не дуже добре будуть виконуватися роботи, поставлені нашому персоналу. Тут теж це важливе. Тобто, коли у вас багато людей набирається, ви можете їх знімати на другі поїзда класти. Там, де у людей добрі відносини один між одним. Так, у нас тут є залізна руда, це напевно, так? Кар'єр, ну да, це залізна руда, походу. Скорий поїзд знаходиться. Так, у нас є крита криша, тобто аукціон, док Мьорфі. Давайте кладемо ставку, ми мусимо виграти. Ігроман ніколи не програє. Винужден вам признатися, що я не знаю, що я так можна виграю. Мені це більше не потрібно. Тому що, вроді би, здається, що нічого страшного, все якось грається, так поволеньке, не спішучи. Вроді все нормально, а потім трах-бах, і тебе вже викупили.
Так. Слідуче місто у нас буде Піттсбург. Так само кладемо велику станцію. Так само протягуємо дороги. Так, нажимаємо. Беремо другу і третю, протягуємо другу. Протягуємо попри нашу ферму, так само, щоб ми могли зробити до неї заїзд. Давайте повернемо от сюди. Чим пряміша, кстати, дорога, тим, в принципі, краще. Так, підключаємо з другої на другу. Кладемо. І тут так само. Так, да, гроші у нас закінчуються. Це нічого. Ми ще своє відвоюємо. Є. Будемо старатися розвивати ці наші поселення, міста, для того, щоб вони були великі, щоб можна було в них більше производство відкривати і тим самим заробляти більше грошей на виробництві і на економіці. Так, головне, саме головне, башня. Отак, башня, я сказав. Башня, не забуваємо, без башні буде біда. Давайте ось так. І наші сімофори. Так, ось тут у нас буде сімофор. І ось тут у нас буде сімофор в ту сторону. Так, покладемо після моста. Тут. Тут. Башня теж є сімофор має. Так. Я завжди накладаю багато семафорів, тому що якщо багато семафорів, то можна пропустити багато поїздів. Але якщо, ну, таке буває, що навіть і семафори не допомагають, тобто забивається, скажімо так, наші пуття, то можна протягнути ще два. Шпіон. Так, шпіон, охранник нанімаємо. Так, топограф нанімаємо. Шпіон. Давай Док Мерфі. І рекрут. Давай кочегар. Тріша. Є. Тепер робимо, де наш поїзд. Давайте ми поміняємо. Так, оце він. Давайте подивимось. Не, ні, це не він. Де другий наш поїзд? Оце він. Руки прочь від моїх розробок. Для тебе вони все одно слишком глобальні. Я все одно збиралась сократити розходи на заробітну плату. Так, от. Так, прокладаємо путь нашого поїзда. Індіанаполіс. В Індіанаполісі ми кладемо путь на четвертий, не на перший, на четвертий. Міняємо, чому я зараз скажу. На четвертий, тому що ось бачите, він буде їхати ось так. Тобто всередину у нас будуть заїхати грузові поїзда, а по краях будуть пасажирські. Тобто вони будуть проходити. Ось він буде їхати ось сюди. Потім буде заїхати на наш Піттсбург на першу платформу, бо я так думаю, що напевно... поки що це буде фінальна станція. І потім буде вертатися знову у наш Індіанаполіс, але вже на першу станцію.
Окей, бачите, ось. Навіть показано. І буде вертатися знову наш. Нажимаємо окей. І наш поїзд їде по новому маршруту. Це, напевно, він. Ні, це не він. Оце, напевно, він. Ні, це теж не він. Так, а де ж наш поїзд? Ага, от він їде де. Бачите? Карта настільки велика, що не можна їх побачити. Так, також ми можемо, бачите, один поїзд нам буде не справлятися, то ми зробимо йому клон. Нажимаємо на поїзд. Клонувати поїзд. Окей. Все. І так само звідси буде курсувати ще один повністю такий же поїзд, і по тому ж маршруту він буде їздити. Тобто на маршруті їх вже буде два. І так ви кожен і грузовий, і пасажирський можете клонувати. Ну що ж, це у нас була така перша серія. Я казав, що перші що серії затягнуться, тому будете вибачати. Тут гра не така дуже швидка, як це здається. Да, вона дуже інтересна. Тут можна, бачите, будувати всякі розв'язки. Я так спеціально ось тут понабудовував, щоб ви бачили. Ну, це ще не все, що тут можна. Продовжимо в слідуючий раз. А поки що дякую за підписки, за коментарі. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Заходіть в групу Facebook «Прикарпатські громани». До скорих зустрічей у слідуючий раз.